Близько 6-ї ранку у Красногорівському районі Харківської області на трасі Красноград-Перещепине-Дніпро сталася смертельна аварія. Зіштовхнулись мікроавтобус «Фольксваген» та «КамАЗ». За однією із версій, 23-річний водій буса спробував обігнати вантажівку, але не впорався з кермуванням. Урізався в неї ззаду, після чого злетів у кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди три пасажири автомобілів «Фольксваген Крафтер», один чоловік та двоє жінок загинули на місці пригоди, ще троє пасажирів, також один чоловік та двоє жінок госпіталізовані до місцевої лікарні. Водій «КамАЗу» не постраждав, так само не сильно травмувався і водій «Фольксвагена». Поліцейські допитують його, кримінальне провадження за фактом ДТП з кількома загиблими уже розпочали. Вирішують, чи просити у суду, аби на час слідства водія «Фольксвагена» помістити до СІЗО.